Ось ці мафи стоять на березі озера. Це у нас дубовий гай, природний дубовий заповідник охорони. Ну, сильно кричати не буду, обійду спокійно. Оцей магазин стоїть на прибережній зоні. Цей, отой дальній. От. Получається. І зараз я повністю вам статус покажу. От не буду сильно розпинатися, цього зараз там якийсь робить хайп-шпайп. Коротше, просто для донівкавчан донесу, що із-за чого ми не користуємося цим озером. Тому що владі дуже вигідно от, здавати оцю прибережну зону, скажу як землевпорядник, здавати в оренду. От. Чи мати самим, як то кажуть, в такий незаконний спосіб користування правами цієї всієї землі. О. Бачите, це ж теж прибережна зона цього ставка. Ось от оліплюють, що прибережна зона цього ставка, де ми повинні з вами рухатися. Рухатися вільно туди вниз і візді. От. Ну і так, щоб це не був такий сильно хайп, ось всім нагадаю, який статус має це озеро. От, помічна пам'ятка, місце добування. Так, от бачите, 1,8 га ми повинні з вами користуватися. Вільно, з усіх сторін. От. Ну, тут самі повивчаєте, не буду я перечитувати. От, виходить, іде берег от до тієї школи, я вже знімав. Тож це мафи, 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 магазини, кафе, сюди. І закривається, це ж навіть ще не цей магазином кави і налівайки. От. Не цей. Там же ще далі теж виходить парочка фірмочок. Там одна точно знаю була, це саме, як вона називається. Вторічка. Вторсир'йо. О. Ну да. Ну і тут ще щось доліпили, ще. Тобто ви розумієте, чому це озеро ні в коєму разі адміністрація Шевченківського району не хоче віддати людям, як воно повинно бути. Це один став з, як то кажуть, скільки їх там вже не пам'ятаю, 6-8 каскад. Ну, от. Ті ж ми використовуємо, розумієте? Використовуємо. А цей чого ми не використовуємо? До якого хрена оцей забор? Типу, поки ми тут ще не здали в оренду, що ми подождали. Понимаєте? Тупо відгризли отакий кусок, як то кажуть, території. Хто не місцевий, він проходить, йому кажеться, що так і должно бути. Хто місцевий, зайнят своїми хлопотами, заботою, війною. От. А хто землевпорядник і моя це є робота, таке все висвітлювати, то я буду висвітлювати. Я вже один раз виступав на громадській раді Шевченківського району з цього приводу. От, будемо ще раз виступати, будемо ще раз безпосередньо балакати. Чому в крутішому Києві, в крутішому Шевченківському районі, отак от вжули людей, вжули просто так. Мають з цього гроші, і жодна організація, як то кажуть, не силова структура, не в адміністрації по корупції, цією справою не займається. Доповідач сіяниця, надо будемо качати, будемо і год, і два, і три будемо качати. І чотири, і п'ять, і десять. От. Ну, повернемо, команда Зимагра поверне це озеро людям. І от як з тої сторони було порушені ці всі магазинчики, так і з цієї сторони буде. Долучайтесь, хто небайдужий, хто любить природу і свій район. Дякую.